Ось так іде розморозка. Бачимо, що той лід вже десь трошки впав. Ось так можна відколоти. І так. Такий у нас лід. От він розвівся на стінках. І треба це все розморозити, щоб холодильник працював гарно і потребляв менше електроенергії. Тут у нас все він стікає сюди, ту водичку, потім ми її виливаємо. Після того, як холодильник розморожиться, ми її гарно повитираємо, включимо, нехай нам все гарно працює. Так розморозується холодильник для того, щоб берегти споживання електроенергії.